Українському журналісту Роману Сущенко офіційно висунули звинувачення у шпигунстві. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін. За його словами, текст обвинувачення займає 1,5 сторінки. Роман своєї провини не визнав, і це зафіксовано у протоколі. Показання ми сьогодні не давали по 51 статті, відмовилися від них в Конституції, яка дає нам таке право, оскільки у нас не було можливості для подробного конфіденціального спілкування. От в понеділок ми використовуємося ситуацією, значить, все обсудимо. И, скорее всего, дадим письменный, о чем сделали запись, показания органу следствия обо всех обстоятельствах, которые имели место и которые инкриминируются, значит, Роману Владимировичу в качестве обвинения. Я хочу добавить, что он сам чувствует себя хорошо, рассчитывает, что все-таки его судьбой продолжат заниматься и международные журналистские организации, он очень полагается на их поддержку.